без світла, опалення та води. Вже кілька діб у Дніпрі та області діють екстрені відключення світла. Разом з електрикою зникла й вода. До життя в темряві дніпряни вже адаптувалися. Тепер вигадують лайфхаки, як прожити й без централізованого опалення. У пошуках джерельної містяни озброюються баклажками та вишукуються в місцеві ядки з питною водою. А деякі кмітливці черпають із Дніпра і навіть з калюж. А як обходяться без води наші народні експерти, зараз запитаємо. Ну, у мене три, допустимо, тих є 5-літрових тих запас. І питьова вода 2 10-літрових. Нам вистачає. Ну, це ж не постійно води немає. Це ось не було одні сутки, не було світу, не було і води. В кіосках покупали. А запаси не робили? Робили, але все одно не вистачило. Вчера стоял, пришел, где-то 20 человек было, и простоял, наверное, часа два, взял только 6 литров, потому что люди говорят, ну может, кому-то маленькому ребенку, говорю, ну хотя бы 6 литров, что ж я достоял, оно там что-то в них сломалось. Ну, был трохи запас. Поливали друг другу. Готовилися завчасно? Ну, так. Ну, ми ще заказуємо воду, нам привозять, ну, 2 бутелі якраз привезли, так що якось вийшли з цієї ситуації. А багато запаслись? А, так, набрали у ванну і купили баклаги. Та ви знаєте, ну, нічого страшного. А якщо порівнювати з тим, як людям там доводиться, то, ну, я вважаю, що це дрібниці. А взагалі запаси робили? Робили. И выяснили, что за мали запасы. Набираем воду, когда есть. Ну, когда только выключили свет, то сразу пошли набирать воду. А запасы до этого робили? Нет. А чему? Ну, завтыкали там свое время, так что так получилось. Ой, ну як и усі. Відра, тази, що, банки, що є. Ой, очень тяжело, очень. Хотелось бы лучше и побыстрее бы закончилась война. А запаси робите води? Звісно. А до цього робили? Ні. Чому? А, тому що надобності, мабуть, не було. А от попереджали робити запаси, чому проігнорували? Чи пропустили? Та, скоріше, пропустили. Ушов на роботу і на цьому все закінчилося. А на роботі вода була? Звісно. Ой, так вам пощастило. Ну, стараємося. Ну, я, типу, не місцевий, я з Донецької області, тому я звик до такого. Скільки ви не наготували? Ну, мабуть, літрів 100. Та, звичайно, вистачило, залишилось. Запасаємось водою. А раніше запаси робили? Раніше ніколи не було такої гострої потреби, не робили. А чому? Бо сподівалися найкраще. Але ми все одно віримо в Україну, тому все буде добре. 100%. Нічого потерпимо. Головне, так, тільки сутки не було. Головне, щоб не було русні, а там все буде добре.